Чверть століття від дня заснування відзначає Вінницький технічний ліцей. За цей час він випустив майже 2500 учнів. Щороку ліцеїсти здобувають тисячі перемог на предметних олімпіадах. А нинішнього, за результатами ЗНО, заклад посів 49-те місце в Україні. Із 20 тисяч шкіл 49-те місце, я думаю, що це не так мало. Тобто війшли в перші 50. Ну, що це здобутки великі. Тут є можливість отримати освіту за багатьма напрямами – фізико-математичним, інформаційно-технологічним, лінгвістичним та природничо-технічним. Фізики, математики на перших курсах, крім цього, ще є поглиблене вивчення інформатики. Лінгвістичний напрямок – українська мова, література, англійська мова та німецька мова. Інформаційно-технологічний – це інформатика і природничо-технічний – фізика, географія і біологія. Програма ліцею передбачає і здобуття суміжних спеціальностей. Паралельно зі шкільною програмою діти можуть опанувати бухгалтерський облік, діловодство, міжнародний туризм, професію дизайнера та радіомонтажника. Згодом з'явиться і робототехніка. Навчаємося паяти плати, збирати механізми і розбирати їх. Це кабінет фізики та інформатики. У кожного учня портативний комп'ютер. Усе почуте діти нотують на своїх ноутбуках. Тут же виконують завдання вчителя. Це набагато зручніше, тому що не треба переживати, що хтось може зіпсувати твою роботу. Нові нестандартні форми навчання використовують і на уроках англійською та німецькою. Це унікальний клас у місті. В кабінеті немає парт, під час уроку діти вільно пересуваються, а замість книжок у них інтерактивна дошка та чорна скриня. Це ящик кліл. Тому на урок я тепер заходжу із питанням, скажімо так, завозячи величеньку скриню, але вона на колесах, з питанням «Увага, знатоки, запитання». Що у нас сьогодні у чорній скрині? Насправді там знаходяться матеріали для проведення експериментальної роботи з природознавчих предметів німецькою мовою. Тобто це проект КЛІЛ, який передбачає інтегроване навчання іноземної мови та інших предметів. Ми можемо контактувати з дошкою, з іншими дітьми, не обираючи саме когось одного, тобто не сидівши з ним одним за партою, тільки з ним у парі бути. Можна бути з будь-ким з класу. 25-річчя закладу колектив відзначатиме 12 жовтня в Театрі Садовського. На святкування запросили і випускників. До речі, всі вони в подальшому затребувані на ринку праці. Більшість стали співробітниками міжнародних компаній, відкрили власну справу або продовжують навчання у вітчизняних та зарубіжних університетах. Олена Гук, Дмитро Гідулянов, телеканал «Віта».